Шановні аграрії Миронівщини, щиро вітаю вас з професійним святом, з Днем працівників сільського господарства. В умовах сьогодення, саме завдяки вашій щоденній роботі, в нашій країні є хліб і до хліба. Ми пишаємося тим, що сільхозвиробники нашої громади – це вмілі господарники, люди з великої букви, які забезпечують продукцію українців, дають робочі місця, платять податки. Нехай ваша праця і надалі служить на користь держави, на благо України. Бажаю всім успіхів у праці, міцного здоров'я, людського щастя вам і вашим родинам. Нехай щедро родять ниви, нехай над ними буде мирне небо, а в кожному домі будуть добро та злагода. Вітаємо вас, господарі щедрої української землі. Вітаємо вас у цей неспокійний час війни, який попри все не відмінив ваше свято – День працівників сільського господарства. І ми хочемо сьогодні ще нижче вклонитися вам за вашу працю, за кожну зернину зібраного збіжжя, яка цьогоріч окроплена не тільки вашим потом, а навіть і кров'ю. Але попри все, Україна залишається годувальницею багатьох країн світу. Тож прийміть щирі привітання і найсердечніші вітання з нагоди свята. Хай якнайскоріше на нашу землю прийде мир і спокій, і над нею засяє величезний стяг перемоги. А в кожній українській родині буде хліб і до хліба на столі. А буде хліб, буде і пісня.